Бородянка вже 4 дні як звільнена від російських окупантів. Місто Бородянка зруйновано майже повністю. Саме багатоповерхова будівля. В перші дні, коли проходили колони, вони розстрілювали мирних жителів, розстрілювали мирні домівки, не звертаючи уваги на те, що по їх ніхто не відкривав вогнів, тому що в територіальній обороні нашого селища у людей були тільки автомати. Але вони розстріляли і будинки, і жителів. Коли проходила колона, по мирних жителів стріляли з автоматів. Загинуло близько 8 чоловік при проходженні колон. Стріляли з БТРів, з танків. На превеликий жаль, першого авіаційного удару зазнало саме наше селище. Були скинуті бомби на 9-поверхові будинки. І ті люди, які знаходились у підвалах, були заживо похоронені. Ми зразу намагалися двічі підійти і відкопати їх. Була оголошена військова повітряна тривога. Потім пішли знову колони, виїжджали БТРи і стріляли по тих машинах і людях, які намагалися відкопати людей. Ми звертались до їх і письмово, намагалися розкопувати, ніхто нікого не давав. Далі було окуповано наше містечко. При окупації ніяких зелених коридорів на визволення і вивезення людей нам ніхто не давав. Так називаємо зелений коридор, коли ми першого його домоглись, він існував не з 9 до 3, а 1 годину 20 хвилин. Ми евакуювали близько 400 людей з будинку інтернату. Слідуючий раз ми намагались евакуювати людей, але були бойові дії. Тільки на третій раз ми змоглися доїхати до тих населених пунктів, відкіля людей змогли евакуювати. Гучномовців не давали, ходити по вулицям не давали. В зв'язку в Бородянці не було вже близько 10 днів. Як сповістити людям, що їдуть люди їх визволяти, ми не знали. Тому на свій страх і риск посилали сміливців, які бігли по вулиці і просто кричали, що люди евакуація. Але коли почала евакуація на Гомель, на Білорусь, люди вже не знали, чи то забирають їх на Гомель, чи то їх будуть везти на нашу неньку Україну. На сьогодні 4 дні, як вже наше селище звільнено від окупантів. Ми дістаємо героїв, які загинули тут, на нашій території. Зараз, бачите, працює штаб. Ведуться роботи по розмінуванню, тому що багато будинків заміновані. І є вже один нещасний випадок. Саме людина, яка намагалася розмінувати, вона підірвалася. Starlink будемо підключати. Зараз ведуться роботи по патрулюванню вулиць, по виявленню мародерства, тому що багато, на превеликий жаль, людей цим займаються. Тому що всі ми проживаємо в Україні, це наша земля.